шаришь. Когда шаришь про спорт. Where I stand, I'll let you know who I am.
взагалі, що сьогодні не вдалося по грі і чому не вийшло от переграти в плані контролю м'яча суперника? Цілком взагалі ми грою задоволені. В попередньому турі в попередньому колі ми програли 8-0. Тому, в принципі, сьогодні результат нормальний. Трошечки десь не пощастило. Пенальті на рахунку 1-0 теж наші ворота. Що можна сказати? Може, десь не добігли, але все одно краще, ніж минулого разу. В другому таймі вже було видно, що ви так на крилах неслись, багато більше виходило. Це розігрілись, в принципі, розігрались, це з цим пов'язано? Завелись, можна сказати, завелись. Але все одно видно, що не вистачає фізпідготовки, будемо працювати над цим. Впевнена доволі перемога. У вас дуже результативний матч, кажете, як завжди. Які взагалі враження? Супер, дуже подобається організація турніру, сьогоднішній матч. Трошки було важко спочатку, але ми здолали ці перешкоди і показали добру гру. А ви що скажете по грі? Було достатньо важко, хоча, як на нашу думку, цей суперник був не надто сильний для нас, але нам довелося викласти доволі багато зусиль для того, щоб їх перемогти. Дякую команді суперника. По самій грі все виходило по ходу гри? Чи були якісь, можливо, нюанси, над якими треба більше працювати, от конкретно вашій команді? Наверное, нам сьогодні не хватило немного в середині першого тайму, потерялась комбінаційна гра, коли, наверное, ми забили второй гол, чуть-чуть підсіли, розслабились, що ли, не знаю. Не хватало так називаємого дир-дир. Вот. А так, в принципе, когда вот забили пятый, пошла уже та игра, в которую мы любим играть. Это быстрые перепасовки, быстрые переходы из обороны в атаку. Что мы любим. Мы просто не реализовывали сегодня много моментов, очень много не реализовали. Все ж таки перемогу легкою можна назвати чи ні? Ні, не можна назвати, тому що ми не забили багато моментів. Команда нам забила два м'ячі. Три, і було важко. Добре, що ми забили потім п'ятий і стало трошки легше, але не все виходило сьогодні, як хотілося. Якщо все виходило, було б 10. Шариш. Когда шаришь про спорт.